Автентичний вигляд фасадної частини навчального корпусу школи частково пошкоджений. У 2 метрах від зовнішньої стіни вириті канави для зведення фундаменту. Цегли від розібраної старої кладки розташовані неподалік. Таку картину побачили журналісти Суспільного, приїхавши у п'ятницю 13 листопада до селянки. На цей момент тут знесено обидва атіки, південний і північний, і приготували ями для фундаменту майбутнього. Планується знести стіну для розширення площі. Це все ж таки історична будівля. Ми повідомили, але, на жаль, реакції поки що немає. Є тут корпус, який практично не задіяний, в якому знаходиться бібліотека. Там раніше і був клас. Чому б там не зробити ті кошти, які виділені, вкласти в цей клас? І було б прекрасно, дітям би вистачало місця. 130 років існує школа з гаком, і місця вистачало, а зараз ці 8 квадратних метрів ніяк не спасуть ситуацію. 5 корпусів народного училища зводили в 3 етапи. Перший, той, що сьогодні взялись розширювати, у 1878 році. Інші добудували у 1899 та 1913. Тоді для вирішення господарських та фінансових питань із сільського активу створили будівельний комітет, який на прохання селян очолив предводитель дворянства Олександрівського повіту Іван Канкрин. Сам Іван Вікторович фінансував будівництво училища, земської лікарні та сільської церкви. Значна частина грошей надійшла від податків селян на їхні земельні ділянки. Певні зобов'язання взяли на себе і місцеві міщани. На засіданнях комісії селяни вирішували, куди скеровувати спільні кошти. Я вже маю документи на руках, саме кошториси, договори дореволюційні на розширення навчального училища, інших корпусів даного училища. І на сьогоднішній день ці об'єкти представляють для науковців інтерес, а для громади це майбутні туристичні маршрути, щоб заробляти гроші для громади. На території навчального закладу знаходиться і старовинна обсерваторія, відновленням якої також переймались ритонівці. Сьогодні вона використовується як господарська будівля для зберігання вугілля. На сьогоднішній день нам так і не дозволили розпочати саме на рівні громади, розпочати її відновлення, хоча були всі необхідні кроки для цього зроблені. Керівництво школи від спілкування з журналістами Суспільного ухилилося. Зараз абонент розмовляє. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Врятувати старовинну будівлю від руйнації зможе присвоєння всьому комплексу колишнього училища статусу щойно виявленої пам'ятки історії та архітектури. З цією метою ритонівці подали на розгляд Департаменту культури Запорізької облдержадміністрації необхідні документи. А Запорізький обласний центр охорони культурної спадщини у свою чергу направив до керівництва Веселянського НВК письмове повідомлення про взяття архітектурного комплексу під державну охорону. Рекомендував утриматись від подальших будівельних робіт. Для них це буде досить таки неприємним випадком, якщо цей об'єкт буде найближчим часом взяти як об'єкт культурної спадщини, і тоді вони мають не це будівництво припинити просто-напросто, і воно і вийде незбудовано у них, тобто той ремонт, чи що вони там планують робити, він просто буде зупинений і не завершений. Тобто, тому я раджу їм все-таки утриматись від цих дій. Статус нововиявлених пам'яток культури та архітектури потребує оформлення необхідних супроводжувальних документів, зазначив Валерій Стойчев. Замовити облікову документацію і паспорти для даних об'єктів, щоб їх внести в перелік нововиявлених пам'яток. Пошкодження первісного вигляду старовинної будівлі, тим більше її руйнування, можуть мати правові наслідки, попередив Артур Середін. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.